Масована шахедна атака на Житомирщину. Сили ППО збили близько десятка цілей. Уламки влучили в інфраструктурний об'єкт. Також пошкоджено приватні будинки. Дві людини постраждали на Одещині, як ворог продовжує атакувати безпілотниками. Цього разу удар припав на Вилкове, по якому вдарили одразу 11 дронів. Їхні уламки пошкодили адмінбудівлю та приватний будинок. Від вибуху постраждали люди, одного чоловіка госпіталізували. На світанку ворог скинув бомби на Харківщину у Куп'янському районі. Загинув чоловік і ще один постраждав. В інших населених пунктах понівечено до 10 осель. Атаки тривають другий день поспіль. Напередодні у Лозовій загинули троє людей, ще шестеро поранені. 12 потерпілих було у Харкові. Через КАП у середмісті загорівся будинок, пошкоджені ще 5. Зранку через удар російського дрона по селищу Кіндійка на Херсонщині загинув місцевий. Ще шестеро людей поранено. У 15 населених пунктах побито багатоповерхівки, приватні будинки, газогін, склади, авто і лінії електропередач. Троє поранених на Донеччині, де окупанти обстріляли 11 населених пунктів. У Миколаївці поцілили дроном по цивільному мікроавтобусу. Поранена людина. Постраждали також жителі Часового Яру та Гродовки. У Кураховому росіяни атакували багатоповерхівку та автобус, а в Костянтинівці – 9 приватних осель та 3 інфраструктурні об'єкти. З різної зброї росіяни понад 400 разів гатили по 10 населених пунктах Запоріжжя. Поруйновано з десяток житлових будинків, люди, на щастя, не постраждали. Правоохоронці з'ясували, чим напередодні окупанти атакували Харків. На житлові квартали ворог запустив касетний «Іскандер». Росіяни хотіли уразити рятувальників та поліцейських, які працювали на місці попереднього удару. Нагадаю, вчора ворог 5 разів атакував житлові квартали Харкова ракетами і скинув одну керовану авіабомбу. Втім, плани ворогів провалилися. За 10 хвилин до удару всі працівники ДСНС та правоохоронці покинули промисловий об'єкт. Однак уламки боєприпасу розлетілися по значній площі та поранили людей, які проходили повз. Про це розповів очільник поліції Харківщини Володимир Тимошко. Він додав, що «Іскандер» росіяни виготовили цього року.